Бомбят дома, вы не... Черкасах здійснилася моя мрія. Я нарешті відкрила своє приватне підприємство з організації свят, ну, будь-якого характеру, і для дорослих, і для дітей. Ну, хоча мені більше з дітьми подобається працювати, ніж дорослим, але все одно. І також ми співаємо з чоловіком. Ну, в общем, творчі люди знайшли тут себе. Це ідеальне поєднання заробітку і задоволення. І для мене, і для чоловіка. Я просто бачу, що це йому подобається, і це, ну, це звичайно, нам надає кошти для життя і для розвитку. Зажигательная музика. Все побежали туда. Жрица, она умеет угадывать мысли. Так, индеец, волосатая спина. Ты сказал, что я та, что грезит? Нет, я еще не успел. Извини. Я та, что грезит. Я могу прочитать все ваши мысли. И твои тоже. Я могу угадать, о чем вы мечтаете. Что было вчера? И что у вас будет завтра? Кто первый? Подходите ко мне. Допоздна и говорить маме, что так и получилось. Он смотрит мультики допоздна и говорит, так и получилось. Ты люб. Виновато, я занимался строительством дома. Плюс еще работал, ну, конечно, работал я водителем. И плюс помогал своей жене работать с детьми, аниматором. Ну и так вот получилось, что пока забросили Синовату, приехали сюда в Черкасы, стали вместе работать аниматорами. И в принципе мне даже это больше понравилось. Вот, и теперь я даже могу похвастаться, я провожу анимацию чаще, чем моя жена Виктория. Мы приезжаем на машине постоянно, на машине у нас написано, что мы из Донецка. Как ни крути, то есть номера не переделаешь. Вот. Ну и даже наоборот, всем это уже нравится, потому что уже знают нашу работу, нас уже видели. И как бы уже даже говорят, а, это те с Донецка. Я говорю, конечно, те с Донецка. Тогда давайте. Они нам очень подходят, они нам нравятся. И даже уже многие звонят и говорят, что вы те, да, мы те из Донецка, приехали, да, проводим здесь. Мы приезжаем. То есть нам это не сложно, как говорится. То есть, и, допустим, если даже ребенку хочется праздник, да, но у него нет денег там, у родителей еще что-то, мы даже делаем такие акции, что мы просто выезжаем и проводим праздник. Потому что уже сами побывали в такой ситуации и, знаете, это сентиментально, конечно, но всегда хочется сделать людям праздник. Поэтому мы работаем не только за какое-то вознаграждение денежное, понятно, не без того,
Ну и, как говорится, для всех людей, кто хочет провести праздник, но не может, мы готовы помочь. Коли ми почали вже так дуже відчутно, постійно вибухи ці відчувати, чути, то стало, звичайно, дуже страшно. Ну, по-перше, за дітей, тому що особливо по вечорах, по ночах було дуже так, гуркіт стояв, такий шум дуже великий. Ну і, звичайно, ми все цінне зібрали, одразу взяли квиток, поїхали спочатку до Дніпропетровська, вирішили перечекати, спочатку в Дніпропетровську, потім ми приїхали додому на тиждень, ну, а там було ще гірше, вибухи ставали частішими, це було ближче, це якраз був період, коли починалося з аеропортом Донецьким, це все. І ми вирішили поїхати сюди, в Черкаси, бо тут в моєї мами, ну, в її чоловіка, є дом для відпочинку. І ми приїхали сюди також перечекати, десь, може, місяць, ну, може, трошечки більше. А потім, коли вже там було ще гірше, коли було ще гірше, ми постійно дізнавалися, що там погано все, то ми вже вирішили тут якось знімати квартиру, якось встраювати дітей, якось щось робити. І зараз вже ми розуміємо, що це не перечекати, а зараз ми розуміємо, що це вже жити. Дома, конечно, лучше бы жилось, я думаю, потому что дома. В Черкасах тоже неплохо. Знаете, за работой некогда как бы думать о том, что как бы нам бы жилось. То есть всегда приходится каждый день начинается с работы и работы. Вот, поэтому утром просыпаешься, думаешь, что надо сделать. Надо посмотреть какие-то новости свежие и потом уже заниматься опять непосредственно разработкой сценариев каких-нибудь новых и интересных. Поэтому так как бы... И хорошо и здесь. Да, Зал. Да, солнышко. На, на. Спасибо. Папа, не фоткай. Не фоткай, а что, видео? Ну смотри, видео вот здесь. На камеру работает. Наша есть синоватая. Да. Я підтримую Україну. Я, мої діти, моя сім'я – це моя країна. Тому що... Тут я народилася, тут всі мої батьки, мої предки, мої родичі, це все Україна, це любов до України, це традиції, це пісні, це мова. Хай, може, ми і не розмовляли, на жаль, українською мовою там, але все одно, коли ми збиралися всією сім'єю, в нас бабуся моя, вона дуже вся проукраїнська, вона, можливо, це від неї більш пішло. І коли ти чуєш цю мову, це гріє душу. Ну, це Україна, це моє. Я знаю, що там дуже багато тих, хто підтримує Україну. Але, на жаль, там зараз така ситуація склалася, що цих людей, ну, ці люди, вони більше сидять і, звичайно, нічого не кажуть. Тому що їм страшно. Тому що це не секрет, що там зараз попереду ті, хто дуже хочуть в Росію. Але ті, хто хочуть і люблять Україну, там їх теж дуже багато. Ну, нам про це, як це судити, вже не приходиться. Ми тільки можемо наглядати за цим і страждати за тих людей, які от там. Ми тільки перед війною взяли участок. Взяли участок і почали грандіозне будівництво дому, які самі возводились ось цими руками, починаючи з фундаменту, з траншей. Все це робилось... собранием всех своих друзей. Мы собрали полный большой коллектив и начали возведение дома. Поэтому мы уже первый этаж сделали, построили. Но я думаю, мы вернемся и возобновим и строительство, и свою там жизнь.
хочеться додому. Звичайно, як кожній людині хочеться додому. Але коли там неспокійно зараз, коли там ще йде війна, коли там дуже багато нерозірваних снарядів, коли там небезпечно в першу чергу для дітей, то, звичайно, ми будемо поки що тут. Пошли. Давай, В Черкасах мені природа дуже подобається. Черкащина, нам от з ляльковим театром нам дуже часто приходиться їздити по селах. Це просто неймовірна краса. Це ліса, це рослини, це трава, це зелень, це свіже повітря, сосни. Дуже клас. І взагалі-то вийшов, 10 хвилин, і ти вже на березі, можна скупатися. В нас такого не було, такого шику. Тому що холодний ти сух. Друзья у меня тут есть, но очень мало я набрал. Всего 2 лучших друга и уже пытаюсь искать друзей, но уже хорошо получается, так что уже все нормально с этим. А домой сильно хочу. Даже плакать хочется, просто не могу. Но я сдерживаюсь, потому что я же пацан.